дня, шановні учасники зібрання. Сьогодні у досить непростий для всіх нас час, час пандемії і війни, ми зібралися з вами у невеликому колі в парку героїв біля пам'ятника Бериївчанам, воїнам-інтернаціоналістам з нагоди відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 32-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану. Дата виведення радянських військ з Афганістану 15 лютого є днем вшанування всіх учасників бойових дій на території інших держав. Сьогодні, у 32-ту річницю тієї незабутньої події, ми вітаємо данину поваги мужності і героїзму воїнам-афганцям і їх побратимам, які виконували свою непросту місію в більше як 20 країнах світу. Угорщині, Єгипті, Іраку, Чехословаччині, Ефіопії, Анголі, Югославії, Лівані та інших. Афганській війні оцінку виніс час. Воєнні події вже стали історією, а ті, хто там був, ветеранами, учасниками бойових дій. До сих пір важко ставити іменник ветеран поряд із досить ще молодими людьми, у яких на перший погляд лише сиві пасма волосі видають пережити. Але вдивляючись у глибокі очі вчорашніх солдатів, розумієш, їхні серця зранені, у своїх власних снах вони й досі йдуть в атаку. Та найбільше ніяк не сподівалися воїни-афганці, що поряд із собою через третину століття вони побачать набагато молодших учасників бойових дій і самі знову відчують смертельний вишкіл війни уже на рідній землі. Шановні наші ветерани, воїни-інтернаціоналісти, шановні миротворці, ви завжди були і є для всіх нас прикладом мужності і відваги, зразком людини, для якої обов'язок – це не просто слово, а норма поведінки – суть життя. Священною є пам'ять про ваш героїзм, мужність при виконанні інтернаціонального обов'язку, готовність платити найдорожче – своє власне життя. Сьогодні схиляємо голову перед усіма загиблими воїнами-інтернаціоналістами, перед їх подвигом, мужністю та витримкою. Шануємо їхню світлу пам'ять. Thank you.